директор фестивалю «Київщина Молдак», так буде простіше. 20 років в місті Богуславі. Отак я мочив. Практично наша велика. Я дуже радий зустрічі сьогодні, можна сказати, з земляками. Після такого спалаху емоцій, молодості, музики, патріотизму, життєвої позиції, важко сказати про ювілей, можна сказати, що це, можна так було б назвати, 50 на 50, це точно. 50 на 50, була колись така передача. 50 на 50, а то 50 не 50. Сашко, можна так називати, да? Щоб не було такого офіціозу великого. От, це людина, яка дуже улюблена, я так вважаю, не тільки на своїй рідній землі, на Богуславщині, в місті Богославі, в самій Київській області, на Київщині, не тільки. Це в Україні. У нас дуже багато заходів, яких ми просто не представляємо без присутності цього молодого і вже досвідченого, мудрого чоловіка, мудрого, талановитого музиканта і взагалі дуже прекрасної людини. Це чи семінари, чи концерти, чи фестивалі, яких, до речі, безліч просто проходить за його керівництвом саме на Богуславщині, які ми наблюдаємо і в інтернеті, і читаємо в пресі. І дуже багато молоді приїжджають сюди, не тільки на фестиваль «Київщина молода», це дуже багато заходів. І Сашко завжди попереду. Це настоящий генерал культури, я так вважаю. Ми вам вручили це звання. Дуже багато Олександр робить і для молоді Київщини, і тому наше керівництво, саме директор нашого коледжу культури і мистецтв обласного, зараз він знаходиться в Празі на одному з фестивалів міжнародних в журі, і там ряд твоїх друзів. Але ж хочеться від його імені от вручити велику подяку, велику. Терещенку Олександру Борисовичу, начальнику відділу культури Богуславської райдержадміністрації, за багаторічну плідну працю з розвитку культури Київщини, співпрацю з підготовки молодих спеціалістів у сфері культури та з нагоди 50-річчя від дня народження. Директор коледжу культури і мистецтв, кандидат культурології, професор Василь Романчишин. Добрий день, шановні присутні. Щиро і радісно вітаю всіх з вічно святковим пасхальним привітанням. Христос Воскрес! До пасхальної радості, до пасхальних свят у нас сьогодні добавляється, доповнюється радість святкування величного і славного ювілею в нашого хорошого знайомого, товариша, взагалі хорошої, доброї, порядної людини. Шановний Олександр Борисович, щиро і сердечно вітаю вас з першим 50-літтям. В історії дуже часто хотіли культуру і духовність розірвати, але як ми бачимо, що нікому цього не вдалося зробити, нікому цього і не вдасться зробити, тому що культура, духовність – це є тісно поєднані дві складові. Ви трудитеся на культурній ниві, ви є тружеником Божим, тому що служити Богу можна тільки через служіння людям. Коли буде велика культура в людини, в суспільстві загалом, тоді буде сильна міцна духовність. Коли буде міцна духовність, тоді буде змістовна культура і багата культура. І це такі речі, які між собою поєднані, вони в такому поєднанні, такі гармонії йдуть через все наше життя. Тому я щиро і сердечно вітаючи вас сьогодні, бажаю, нехай милосердний Господь примножує в доброму здоров'ї ваші роки і щоб ви ще довго-довго тішили нас своєю творчістю, відно, гірно і правильно вели вірний керівництвом Богом вам ваш трудовий колектив.
радості від дітей і від кожного прожитого дня і хвилини в своєму земному житті. Я зараз хочу виконати одну дуже для себе хвилюючу, дуже почетну для себе місію. Я попрошу, поможіть мені, будь ласка. Оскільки я вже говорив, що духовність і культура, вони поєднані між собою, і церква взагалі в катехізичному, богословському розумінні, церква – це є люди, це не храм, це є споруда, а церква – це зібрання людей, це громада людей. Грамота за заслуги перед Українською православною церквою та з нагоди 50-річчя дня народження Терещенко Олександр Борисович нагороджується орденом Української православної церкви святителя Петра Могили, Онуфрій, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української православної церкви. Олександр Борисович, одненьке уточнення, тому що в нашому розумі, в нашій асоціації слово «могила» воно несе трошки такий зміст. Я історик, а знаєте, хто такий Петро Могила? Все нормально. Петро Могила, видатний церковний світський діяч, знаменита, заснована ним Києво-Могилянська академія, Голосіївська пустинь, ну і багато-багато, зараз ми будемо перераховувати, з потомок молдавських князів і воєводів, як доносить нас історія, таке предання історичне, що один із його предків був військовим, і коли під час війни молдавського короля вбили коня, він віддав йому свого коня і підставив коліно і своє тіло, щоб він на його наступив і легше було королю вилізти на коня. І король запитує, що ж ти робиш? Він каже, це я хочу бути маленьким горбиком, щоб вам допомогти зібратися на коня. Він каже, ну тоді будеш великим пагорбом. І так дійсно майбутньому і сталося. Шановні присутні, Олександр Борисович сьогодні цілий вечір співав для нас, давайте ми для нього. Ювіляру «Многая лето». Многая лето, многая лето, многая лето. Спасибо. Я дуже коротко, буквально декілька слів. Саша, спасибі, що ти є, спасибі, що є такі люди, як ти, спасибі, що є гурт, бо то, мабуть, епоха наша всіх тут присутніх і неприсутніх у залі. Я склоняю голову перед усіма вами. Хочу привітати від імені адміністрації тебе з цим чудовим ювілеєм. Хай посилає тобі Бог здоров'я. Співайте на благо всіх. Я вас прошу і закликаю. Булося секундочку. Ми ще можемо. Як ви собі уявляєте, ви прийшли в зал, ми вийшли на стелу, взяли інструменти, і ми що, навіть з вами не поспіваємо так, щоб нормально, щоб здвигнулася стеля? Ooh.
Через рік ми зустрічатимемо по-любому. Спасибі вам! Спасибі нашому.